В Україні 9 ранку. Далі випуск. Головні новини станом на цей час. У студії Тетяна Будь. Вітаю вас. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Боєць підірвався на міні на Маріупольському напрямку. Російські бойовики здійснили 14 обстрілів. Вони били з мінометів, бронетехніки і стрілецької зброї. Майже у всіх випадках українські вояки відкривали вогонь у відповідь. Близько півночі окупанти обстріляли житлові квартали Зайцевого поблизу окупованої Горлівки. Репортаж із передової далі. Орудие должно быть чисто. Это, во-первых, и безопасность, и твоя, и товарищей. Останнім часом доводиться дедалі частіше чистити зброю від пилу. Застосовувати не доводиться. Військові дії перейшли у фазу, коли на лінії фронту наші військові раз у раз ховаються від ворожих снайперів. У них зараз з'явилися нові гвинтівки натовського зразку 7,62 на гільза 51 міліметр. Тобто це більш якби точно, більш збалансована куля там. Снайпери працюють, я так як замітив, тобто я тут уже давно, вони працюють більше як з прикриттям кулеметів. Тобто працює кулемет чергою, а снайпери наче якби працюють під шумок. Стріляють парами, каже боєць. Вогонь ведуть перехресний, а нещодавно прибуло підкріплення. По даним знаємо, що заїхали дівчатки-снайпери, мабуть, біатлоністки більше всього. Бойовики в цей час інтенсивно риють траншеї. Інтенсивно зариваються, роються, причому роються дуже капітально, в нашу сторону роються. Напруженою залишається ситуація на околицях західної частини захопленого Донецька. З боку аеропорту і Ясинувацької розв'язки бойовики регулярно обстрілюють позиції армійців з гранатометів, б'ють і одиночними мінами. Возможно, идет утилизация старых боеприпасов, потому что многие прилетают кучно, падают сюда, это создание скелет, вот, и ну, многие не разрываются. Вот, может быть, они утилизируют, это намного дешевле по нам стрелять, чем заниматься этим. Ирина Баглай, Анна Демоденко, Андрей Костюк, Руслан Ревюк з Донецької області, новини телеканал Інтер. В авіакатастрофі в Конго загинули українці, троє льотчиків-контрактників. Про це повідомив прес-секретар українського миротворчого контингенту в цій країні Віктор Ануфрієв. Літак Ан-12 Міноборони Конго розбився в суботу. На обловку було 12 людей, ніхто не вижив. За попередніми даними, борт загорівся в повітрі після зльоту зі столичного аеропорту. Головна версія причини аварії – технічна несправність. П'ятеро людей загинули внаслідок пожежі в Запоріжжі. Місцеві ЗМІ повідомляють, там горів хостел. Цю інформацію підтверджують у ДСНС. Спалахнули цієї ночі о пів на третю. Приборкувати полум'я відрядили понад півсотні пожежників. З вогняної пастки вдалося врятувати 4 людей, в тому числі 8-річну дитину. Причини займання наразі невідомі. Всі подробиці з'ясовують наші кореспонденти. В Україні різко почастішали випадки отруєння грибами. У лікарню потрапляють цілими сім'ями. На Прикарпатті постраждало вже більше 30 людей. І цифра ця зростає. Детальніше далі. Віру Іванівну грибним обідом пригостили її племінники Віталій і Руслан. Хлопці приїхали до неї погостювати на кілька днів. Сироїжки з лісу приніс один із хлопців. Досвідчений грибник, розповідає жінка. Але вночі всім стало зле. Я поїла трошки грибів. То відчула один гриб, такий трошки присмак гіркуватий. Ознаків не було ніяких, аж в 4-й годині ночі почали, дуже хотілося пити, тоді почала тошнота. Найгірше почувалися Руслан і його дружина. Їх вже вранці доправили у лікарню. В обох діагностували отруєння блідою поганкою. А от Віра Іванівна з Віталієм по допомогу вирішили звернутися тільки через день. Нині обоє у тяжкому стані. Двоє в важкому стані. Це отруєння блідою поганкою, коли яд уражає печінку, нирки, шлунково-кишковий тракт. Клініка цього захворювання має певні особливості. Отруєння проявляється зазвичай через 6-8 годин від моменту вживання грибів. Від блідої поганки протиотрути немає, попереджають лікарі. За останній тиждень з таким діагнозом до обласної лікарні потрапили відразу 3 родини. А всього у Прикарпатті з грибним отруєнням у лікарнях понад 30 людей. І це рекордна кількість, запевняють співробітники санепідемнагляду. У минулому році таких випадків було всього 5. На думку експертів, це пов'язано передусім з небувалим урожаєм грибів і необережністю людей. Що люди не впевнені в тому, що це є їстівні гриби.
Далі збирають гриби також на різних проїжджих частинах, залізничних шляхах. Вживають гриби, особливо сироїжки, багато у цій шляпки. Вони, звичайно, їх і не відварюють. Експерти радять, якщо є хоча б найменші сумніви в якості грибів, краще їх зовсім не брати. А якщо вже ризикнули, то перед вживанням в їжу їх потрібно ретельно обробити. Інна Томіна, Жанна Дучак, Магда Кривов'яз, Зіновий Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Партію дорогих ліків затримали прикордонники в аеропорту Бориспіль. Везти їх до України намагався 29-річний громадянин Туреччини. Чоловік спробував уникнути митного контролю і скористався зеленим коридором. Однак прикордонники його багаж перевірили і знайшли чимало медпрепаратів. Усе вилучене віддали на експертизу. Склад замість майстерні і коридор замість їдальні. У Чернівецькій області ось уже півроку діти вчаться в аварійній школі. І це при тому, що поруч зводять триповерховий сучасний навчальний заклад. Хто гальмує будівництво і коли учні нарешті сядуть за парти в новій школі, дізнавалися мої колеги. Ось уже півроку школа в селі Йорданешти аварійна. На початку березня столітня будівля стала розвалюватись просто на очах. Разом зі снігом танули стіни. Тепер тут метрові діри. Так, ми заходимо тут, ми трошки зробили як склад. Директор школи показує клас, де колись вчилися другокласники. З цього кабінету і почалось руйнування. Ми приїхали, от на день відкрили, і зразу це все так, як є. Тріщина за ніч, за день. Тріщинами вкрилась майже вся школа. Щоб діти могли вчитися, під клас переобладнали вчительську. Педагоги тепер тісняться в маленькому кабінеті інформатики. У нас немає умов для проведення уроків інформатики, трудового навчання та фізкультури. У нас немає умов, немає актової зали. Якщо холодно на вулиці, холодно дуже і в приміщеннях, ми вимушені скорочувати уроки. Новий навчальний заклад, який, до речі, ось уже п'ятий рік будують неподалік, ніяк не можуть завершити. Обіцяли, новосілля буде 1 вересня, потім перенесли на жовтень. Тепер ще на місяць. Роботи активно ведуться, планували до 1 жовтня здати, але не встигає підрядчик. Тобто кошти сьогодні на рахунку є. А ось підрядник переконує, якби не бюрократична тяганина, школу б давно закінчили. Вже пора думати, то, що не давати гроші в вересні, у жовтні, у грудні, у листопаді, а дати гроші в березні, у квітні, у травні, коли тепло на дворі. Школу можна було здати ще 2 роки назад. Нову триповерхову школу зводять відповідно до останніх вимог освітнього процесу. Просторі класи, вентиляція і жодних панелей. У тому, що діти все-таки тут навчатимуться, вірять і батьки. Однак довго чекати не готові. Якщо не буде холодно, а якщо буде холодно, ми будемо дітей тримати вдома. Всі батьки так сказали. За 2-3 тижні, якщо треба, і за місяць ми будемо тримати дітей вдома, поки не буде готова нова школа. І щоб прискорити справу, батьки ладні самі добудувати школу. Чекають тільки команди. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Дітей без щеплень проти кору не пускатимуть до навчальних закладів. Поки що заборона стосується 3 областей – Івано-Франківської, Тернопільської та Одеської. Вони лідери за кількістю хворих. Ідея належить Міністерству охорони здоров'я і Міністерству освіти. Своє рішення пояснюють бажанням зупинити поширення вірусу. Нині по всій країні зареєстровано понад 1500 випадків захворювання на кір. Я нагадаю, раніше батьки могли самі вирішувати, вакцинувати дитину чи ні. І до міжнародних подій. 3 людей загинули, майже 900 отримали поранення внаслідок сутичок під час референдуму в Каталонії. Влада Іспанії намагалася перешкодити голосуванню, яке називає незаконним. Натомість у каталонському уряді заявили, що не потребують згоди Мадрида, аби відокремитися. І вже оприлюднили результати підрахунку голосів. Кажуть, 90% виборців висловилися за незалежність від Іспанії. Щоправда, участь у волевиявленні взяли менше половини каталонців. Тисячі каталонців до самого ранку не залишали виборчі дільниці, де відбувався підрахунок голосів. Люди боялися, що правоохоронці знову спробують зайти у будівлі і забрати урни з бюлетенями. Це захопливий вияв самоідентифікації людей. На цій дільниці усе минуло законно і добре. Незважаючи на те, що деяким людям сьогодні довелося відстоювати своє право голосу примусом. Насилля з боку поліції – це жахливо.
За останніми даними, понад 800 людей постраждали під час учорашніх сутичок із поліцією. Правоохоронці застосували гумові кулі та сльозогінний газ. Людей били кийками просто по обличчях. Після голосування десятки тисяч людей зібралися на площі у центрі Барселони, співали гімн регіону і скандували «Так незалежності, ні диктатурі». Ми – жертви, не вони. Вони хотіли силоміць позбавити нас права на волевиявлення. Нам довелося тікати від поліції, аби просто віддати свій голос. Ми не злочинці, ми не корумповані чиновники, як вони. Ми просто хотіли проголосувати. Це наша перемога. Люди пішли і проголосували з піднятими догори руками під ударами поліцейських кийків. І з нашого боку не було ніякого насилля. Ми мирно відстояли свої права. Уже вночі на події відреагував прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. Він звинуватив керівництво Каталонії у насиллі і заявив, що результати референдуму ніхто не визнає. Жодного референдуму про самовизначення в Каталонії не відбулося. Ці події лише шкодять нашому співіснуванню разом. Більшість каталонців показали, що вони дотримуються закону і не взяли участь у цьому фарсі. Правоохоронці теж діяли на підставі закону і виконали свою роботу. Офіційний Мадрид вважає референдум незаконним, а каталонську владу називає сепаратистською. Президента Каталонії Карлоса Пучдемона погрожували заарештувати, а регіональний парламент розпустити, якщо голосування усе ж відбудеться. Попри спроби поліції зірвати голосування, у референдумі прийняли участь понад 2 мільйони 300 тисяч людей. Це більше 50% каталонців, що мають право голосу. За останніми даними, понад 90% з них сказали «так» відокремленню від Іспанії. Тепер місцева влада обіцяє проголосити незалежність протягом 48 годин. Але як це зроблять – невідомо. У місті і досі тисячі іспанських поліцейських та спецпризначенців. Із Барселони Олексій Пшемиський, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». Теракт у канадському Едмонті. Чоловік збив поліцейську машину, а потім зарізав його ножем. Втікаючи на іншій автівці, зловмисник наїхав на 4 людей, вони травмовані. Нападника затримали, ним виявився 30-річний Абдуллахі Хасан Шариф. Поліція знайшла у його автівці прапор терористичного угруповання ІДІЛ. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за напад у Марселі, який стався напередодні. Про це повідомляє Reuters із посиланням на заяву бойовиків. Я нагадаю, невідомий чоловік кинувся із ножем на перехожих на марсельському вокзалі Сен-Шарль. Від отриманих поранень загинули 2 жінки. Нападника поліція застрелила на місці. На Мерліна Менсона під час концерту в Нью-Йорку обрушилися декорації. Американський рокер виконував пісню «Sweet Dreams» і взявся видиратися до гори по декораціях із зображенням велетенських пістолетів. Вони не витримали навантаження і впали на співака. За словами очевидців, Менсон пролежав на сцені ще за 15 хвилин, а потім його винесли на ношах і доправили до лікарні. Які саме травми він одержав, невідомо. Проте заплановані концерти уже скасували. Пілот «Формули-1» протаранив суперника, коли перегони вже закінчилися. Після фінішу гран-прі Малайзії пілот команди «Вільямс» Ланс Строл врізався у «Феррарі» Себастьяна Феттеля. Після зіткнення водієві «Феррарі» знадобилася допомога, аби довести болід до боксів. Переможцем перегонів став Макс Ферстаппен, який виступав за команду «Ред Бул». Українські студенти кращих бізнес-вишів США цими днями зібралися в Чикаго, аби познайомитися з тими, хто вже досягнув неймовірних результатів. Як одна ідея допоможе зробити мільйони, розкаже Дмитро Анопченко. Настя – студентка славнозвісного Дюк Юніверсіті. У 16 років одна поїхала до Америки вчитися у школі, потім сама опанувала китайську та вирішила у Піднебесній працювати. Згодом повернулася в Україну. 2 роки працювала у «Нафтогазі», допомагаючи його реформувати. Дівчина вірить, те, чого її зараз навчають в Америці, і дома знадобиться. Нас скільки? 49 мільйонів, якщо хтось кожен рішить, що можна щось міняти в своїй житті. Ну, якби, і Україна поміняється. Переконати студентів, що попри нинішні негаразди, зміни в Україні можливі. До Чикаго запросили тих, хто вже сам досяг успіху. Ось топ-менеджер Майкрософту переконує, так, працювати легше в Америці. А зробити собі ім'я та репутацію варто в Україні.
В Украине, если они готовы на себя брать ответственность, им ее дадут. Їм її з удовольствием, знаєте, переложать. Ось цей чоловік із братом та друзями придумали маленький стартап, який тепер мільйони коштує. Їхні програми чи не на кожному айфоні. А команда не переїхала до Штатів, вона і досі працює в Одесі. Тепер до приморського міста з Америки їдуть фахівці, а не навпаки. Можна построїти класну історію, будучи навіть в Україні, при всіх наших складностях політичних, фінансових. Закінчивши навчання у Штатах, всі студенти мають повернутися додому. Це вимога СІД-гранту – програми, заснованої Конгресом США для системних реформ в Україні. Тільки на навчальні проекти. Тут бюджет у 5 мільйонів доларів. Адже у Штатах вважають, лише ті, кому зараз 20, можуть реально змінити країну. Ті люди, які зараз можуть позаставитися проти змін, часом відійдуть. Ми всі відходимо, і ми також відійдуть. А та мала, та нова генерація, яка має нову освіту, вони все будуть мати ті спогади і ту пам'ять Америки чи тих університетів. У найкращих бізнес-вишах Америки українських студентів поки що лише 29. Наступного року за шаленим конкурсом виберуть нових, а сьогоднішні спробують вдома створити власні історії успіху. Із Чикаго Дмитро Лобченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Недитяче протистояння цими вихідними відбулося в Броварах. За спортивні нагороди змагалися понад 3,5 сотні дітей-борців із 5 країн світу. Про волю до перемоги у сюжеті Наталі Савченко. Ця тендітна школярка з містечка Глобине звикла до ревіння трибун. 15-річна Марія Коваленко перемагає суперниць однією правою, бо народилася без лівої кисті. Силу волі тренує, тіло також, м'язи. Я б чемпіон України і на Європі 5-е місце зайняла. До участі у турнірі Рідченка запросили найкращих борців не старших 15 років з усієї України, а також з Молдови, Білорусі, Естонії та Ізраїлю. Однак вибороти медалі в українських спортсменів не так і просто. Турнір дуже сильний. Українські борці, насправді, дуже сильні. Хороші ребята. І боролись неплохо наші мальчики, але, на жаль, проіграли. Ковер є ковер, побіждає сильніший. 23 роки тому турнір організували як перші в Україні міжнародні дитячі змагання на честь заслуженого тренера Юрія Рідченка. Проводять їх спільними зусиллями 15 підприємців з Київської області, колишні професійні спортсмени та правоохоронці. Михайло був учасником першого турніру. Сьогодні уже він вручає медалі як чемпіон світу. Много спортсменів представляють Україну і завойовують медалі не тільки на чемпіонатах Європи, міра, але вже і на Олімпійських іграх. Участники этих соревнований за этот возраст турнира уже выросли, уже стали и призерами Олимпийских игр. З 20 золотих медалей у різних вагових категоріях за кордон поїхала лише одна. Але спочивати на лаврах українські школярі не планують. Попереду чемпіонат України, який і визначить, хто представлятиме нашу державу на міжнародній арені. Наталія Савченко, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер». І наразі це все. О 12:00 працюватиме мій колега Олексій Фадієв. Вдалого вам початку нового дня і тижня, і бувайте здорові!